Почуття революції. У Дніпрі відкрилася виставка, присвячена Дню Героїв Небесної Сотні. Його відзначатимуть 20 лютого. На експозиції – картини та світлини, присвячені подіям на Майдані 2014-го, а також речі українців, які змінювали перебіг історії. На виставці побувала наша Вікторія Вахрушина. 20 лютого в Україні вже восьмий рік поспіль вшановують пам'ять героїв Небесної Сотні. Згадують найтрагічніші дні масових розстрілів протестувальників під час Революції Гідності. 20 лютого 2014-го в середмісті Києва загинули учасники мирних протестів і активісти Майдану. Свобода, відвага, єдність, честь стали одними з об'єднуючих цінностей Революції Гідності. У Дніпрі відкрили виставку, яка нагадує про цю частину історії. Кожен рік ми відзначаємо події, що відбувалося в нашій державі на Майдані, і ця Революція Гідності, вона дійсно була необхідна для нашої держави. І нам приємно, що в стінах облдержадміністрації ми можемо показати маленьку експозицію з аутентичних речей, що були присутні на Майдані, показати 18 світлин, що показують ці почуття та відчуття, що приймалися людиною, яка була саме всередині цих подій. Про криваві та жорстокі події Майдану не з чуток знає Юрій Єгоров. На виставці «Почуття революції» представлені і його речі, у яких він боронив Україну у 2014-му. Був у мене колись бронік, і це залишилися ці запчастини від нього. І я туди поставив по дві тих самих, ну, по крайній мірі, були захищені такі мотор. А це видавали там такі, от ви ще бачите, такі бурі, ті самі п'ятна, це кров та тих хлопців, які там. Головну ж частину експозиції займають за два десятки фотографій. Більшість з них закарбував Павло Маменко. Тоді він працював фотокореспондентом на Майдані. Згадує події восьмирічної давнини, наче вони були вчора. Враження було дуже таке потужне. Бо тоді ж події в Києві були дуже незвичайні. Починаючи з вокзалу, коли ти приїжджав до Києва, коли тебе таксисти готові були відвезти на Майдан безкоштовно. Розумієте, це вражало. Окрім світлин, на виставці і картини. Автор – дніпровський художник. Так сталося, що те, що мене вразило найбільше, я написав дві роботи, написав, які тут представлені. От. Одне – Сергій Нігаян, він там стоїть, і друга – ось та, ті події, які я сам спостерігав тому. Я це все намагався передати, як це я бачив, як відчував. Відвідувачі роздивляються експозицію та не приховують емоції. Такі події, зазначають, варто пам'ятати, аби такого більше ніколи не сталося. Людська пам'ять – штука ненадійна, вона стирає багато речей, і регулярно треба нагадувати про такі події, тому що часто ми забуваємо. От одна з причин, наприклад, того, що це сталося, і зараз фактично є агресія, тому що ми забули те, що було 100 років тому, в 1917-21 році. Наші попередники теж боронили державу, намагалися її вибороти, на жаль, не вдалося, і ми про це забули. І так здається, що ніби ті жертви були даремними. От зараз ми маємо пам'ятати і не забувати. Виставка експонуватиметься в облдержадміністрації протягом 2 тижнів. Вікторія Вахрушина, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий».